Время новостей Донбасса у студии Сергій Грунов з мовою жестів Уляна Шумило. Вітаємо вас сьогодні у випуску. Партія експрес-тестів на коронавірус прибула на Донеччину. Як розподілять тест-системи та кого обстежать? У Львові на COVID-19 заразилися працівники міського транспорту. Чи дотримуються на Донбасі правил карантину водії та кондуктори? І чи не потрапить до рук пасажира разом із квитком коронавірус? В період карантину ліки додому може принести поштар. Як скористатися такою послугою? Перша смерть від коронавірусу на Донеччині. 84-річний чоловік помер у лікарні Дружківки. Це трапилось у п'ятницю ввечері. Однак остаточні результати тестів медики оприлюднили тільки сьогодні. COVID-19 підтвердився. Подробиці в наших кореспондентів. Новина про смерть літнього чоловіка шокувала містян, бо це перший випадок коронавірусу в Дружківці. Ну, пугає, звісно. Ну, а що ти зробиш? Дуже навіть пугає, дуже навіть. Ну, держимося. Померлий не виїжджав за межі України і не спілкувався з тими, хто повернувся з-за кордону. Деякий час лікувався вдома, а згодом його ушпиталили. Місцеві епідеміологи кажуть, обробили оселю, де мешкав чоловік. Нині шукають тих, хто з ним контактував. Усім зроблять тест на коронавірус. Коло осіб відомо, воно становить понад 30 осіб. Робота з даного приводу ще ведеться. Дезінфекція в вогнищі проводилась в п'ятницю. Вона проводилась регламентованим дезінфекційним средством. Лікарі, які контактували з померлим від COVID-19 на самоізоляції в медзакладі, не виходять на вулицю і не йдуть додому. Лікарі не залишили своїх пацієнтів, вони залишились в лікарні, вони і ночують в лікарні посмінно, так, щоб уникнути можливості, якщо вони є зараженими, власної родини і мешканців міста Дружківки. Поховали померлого від коронавірусу за нормами Міністерства охорони здоров'я України в поліетиленовому мішку та в закритій труні. Олексій Куделя, Максим Запорожець, телеканал «Донбас». Партія експрес-тестів на коронавірус прибула на Донеччину. Тест-системи розподіляють по міських лікарнях області. Кому та в яких випадках призначатимуть аналіз на COVID-19 та чи варто шукати експрес-тести у вільному продажі, розкаже Марія Сергієва. Юлія більше 2 тижнів була на самоізоляції. Пішла на це, як тільки повернулась із Німеччини. Хотіла навіть зробити тест на коронавірус, та від медиків отримала відмову. Коли я звернулася в частну клініку, швидких тестів, експрес-тестів не було. Я звернулася в центр первичної медичної допомоги. Мені сказали, що без того, що в мене немає симптоматики ніякої, мені тест можна тільки зробити в тому випадку, якщо мене госпіталізують, або ж моє стан буде середньої тяжкості, або ухудшиться. Експрес-тести на виявлення COVID-19 у лікарнях Донеччини з'явилися нещодавно, кажуть медики. Це частина партії, що надійшла вантажем із Китаю. До Слов'янська виділили 150 екземплярів. Використовувати будемо по показанням, по медицинським, коли є підозрення на коронавірус. 10 таких тестів зараз знаходиться у нас в відділенні інфекційному. Ну, а по остальним відділенням необхідності немає, вони завжди під рукою. Кому саме з пацієнтів проводити таке обстеження, має визначити сімейний лікар, розповідають у профільному відділі. Доктор задасть вопрос, скільки днів у вас этот кашель? Чоловік відповідає, вторые сутки. Скажіть, будь ласка, раціонально проводити цей тест, якщо йому на глобуліни починають виробуватися на 10-ті сутки болезні? Нераціонально. Швидкі тести, о яких зараз ми ведемо річ, це наше підспор'я. Тобто це не є тою константою, на яку ми основуємося при встановленні діагнозу. Навіть якщо цей тест позитивний, ми в обов'язковому порядку повинні проводити ПЦР.
Нещодавно Служба безпеки України вилучила партію фальшивих експрес-тестів на коронавірус. Тож медики не радять шукати їх у вільному продажі. А за перших проявів захворювання радять лишатися вдома і зв'язатися з сімейним лікарем. Швидкі тести – це не тест на беременність. Це тести, які повинні використовуватись лише в закладах охорони здоров'я. Находитесь на самоізоляції, ви небезпечні. Через 14 дней, если вы будете абсолютно здоровы, тогда можно говорить, что вы здоровы. Пожалуйста, не надо ходить, не надо никого обнимать, встречать, разносить подарки и все остальное. За даними ВООЗ, лише 20% хворих на COVID-19 потребуватимуть госпіталізації. Всі інші перехворіють у легкій формі та можуть бути переносниками вірусу. Тож медики радять суворо дотримуватися карантину. Марія Сергієва, Максим Кривошеєнко, телеканал «Донбас». Усі сюжети цього випуску ви можете подивитися на наших сторінках у Фейсбуці та Ютубі. А якщо хочете запропонувати власну тему, звертайтеся до нас за номером гарячої лінії 0800 606 909. Від сьогодні в Україні посилили карантин. У громадських місцях заборонили ходити без маски. Дітей до 14 років повинні супроводжувати батьки. А пересуватися дорослим можна лише вдвох. Також літнім людям заборонили виходити з дому. Все, аби стримати пандемію. Чи дотримуються карантинних вимог на Донбасі, бачили мої колеги. Парки, сквери, спортмайданчики під забороною, пляжі також. Проте Максим знехтував цією вимогою. На море приїхав на велосипеді, відпочиває сам. Я от хочу дихати свіжим повітрям, я не хочу сидіти вдома. Тому що вдома імунітет не буде усилюватися, він буде тільки ослаблятися, а страхи вони ще більше будуть подавляти. А чоловік включає телевізор, а там умерло стільки-то, умерло стільки-то. Сергій теж на узбережжі та супутницею. Каже, сьогодні їдуть із міста. Кафе не працюють, а треба перечекати деякий час. Якби вдвоєм розрішається, вроді би, ну, я ні на кого не дишу. Тому ми сіли акуратненько, тут нікому не мішаємо. Стараємося не нарушати. Уникайте скупчень людей. Одягайте захисні маски. Більшість жителів у медичних пов'язках. Їх одягають навіть дітям. Та є й ті, хто порушує умови карантину. Правоохоронці за цим поки спостерігають. Є такі моменти, коли йдуть три і більше людей, бачать патрульну поліцію. І так, ну, очевидно, що вони розділяються, розуміють про відповідальність, про дистанцію. Жодних штрафів ми ще не виписували. Поліцейські сподіваються на свідомість людей. Зазначають, каратимуть грошима лише в крайніх випадках. Щодо нововведення. Також не рекомендують взагалі виходити на вулицю людям старше за 60 років. Виняток – пенсіонери, які працюють. Та аби у них не виникало проблем з правоохоронцями, окрім паспорта, треба мати з собою довідку з місця роботи. Проте літні люди можуть вийти до магазину чи аптеки, якщо принести ліки і продукти немає кому. Та пересуватися їм дозволено лише в радіусі 2 кілометрів. Анна Мальцева, Кирило Піхно, телеканал «Донбас». У Львові 3 водія міського транспорту захворіли на COVID-19. А що у нас? Наскільки ризиковано їздити в автобусах? Та чи не потрапить до рук разом із квитком коронавірус? Валерія Семічихіна вирішила проінспектувати, як водії та кондуктори дотримуються правил карантину. Пані Наталя користується громадським транспортом щодня і стежить, чи дотримуються у салоні правил карантину. Наскільки я бачила, ну, мені по роботі треба виїжджати часто, да, в масках, в перчатках завжди. І всі пасажири теж в масках і їздять в перчатках. Ми ж побачили зовсім інше. Перша маршрутка та кондукторка без маски. Я ж хочу теж подышати. Мені теж коли так і уші вже болять. Я ж в маскі, я тільки зняла її на кінечне, вам об'яснили. Олексій і возить пасажирів, і роздає квитки. Самопов'язці, проте рукавички не одягнув, хоч зазначає, руки миє. Мило хозяйственное. Мило такое. Зараз оденем. Просто вже третя пара, дівчинка. Руки потіють, ну, дуже неудобно, легше помити.
У деяких автобусах проводять дезінфекцію. Та що саме за розчин, спирт або інше, не кажуть. Санітарні засоби, які іменно предназначені для антивірусних, не просто якісь хлорные, а именно антивирусные. Салон обрабатываем каждый круг, стараемся все поручни, все ручечки, все протирать. Пассажиры очень многие удивлены, говорят, что не везде такое. У коммунальному транспорте кондукторы снимают рукавички лишь на перерве, а маска завжди с собой, бо от пассажиров цього ж вымагают. Прохожу, чтобы у всех были надеты маски на лицо. Вот маски как раз-то нормально, а вот перчатки, да, неудобно. Білети відділяти некомфортно. Якщо стали свідком, що хтось із транспортників не має засобів захисту, звертайтеся до поліції чи повідомляйте у профільне управління. Время, номер маршрута, номер автобуса. Ми отримаємо цю інформацію, зв'яжемося з собственником, з перевозчиком і ми швидко знайдемо виновників. Наш контактно-комунікаційний центр по телефону 1555. Та краще на період карантину утриматися від поїздок у автобусах і при нагоді пройти кілька зупинок пішки. Валерія Семічихіна, Володимир Безоблюков, телеканал «Донбас». Ліки додому. «Укрпошта» організувала адресну доставку медикаментів. Як замовити препарати та скільки коштує послуга? Максим Чумак розповість у нашій новій рубриці «На карантині». Пан Володимир хворіє на астму. Через це змушений постійно виходити на вулицю по ліки. Каже, якби не потреба в медикаментах, то залишався б удома. Замовляти онлайн чоловік не може. Іди онлайн-сервіс. Я в этом, во-первых, что не было никакого желания, во-вторых, что у меня ни компьютера, ничего нет, я живу один. Фахівці заспокоюють, замовити препарати можливо не тільки в інтернеті, а й за телефоном. Від квітня «Укрпошта» запустила спільний проєкт із онлайн-сервісом. Посилку обіцяють привезти протягом 2 днів. Доставка безкоштовна. Заказ можна осуществить на сайті «Ліки24» или по телефонам «Гарячої лінії». Якщо у кого-то із пенсіонерів немає доступу до інтернету, то почтальйон може прийняти заявку по телефону і заказати самостійно. На сьогодні услуга діє до 30 апреля. Можливо, буде продлена. Та, наприклад, у Маріуполі такою послугою скористалося небагато людей. Ольга – поштарка. Доставляє першу таку посилку. Вони поступають на відділення і почтальйон бере посилку і несе пенсіонеру це на дом, щоб вони не приходили самі. Замовлення несуть пані Христині. Вона просить приносити поштарів не тільки ліки, а й газети, харчі та засоби дезінфекції. Жінка на пенсії, тому з дому майже не виходить. Так, Кристина Антоновна, держите ваше лекарство. Ой, большое спасибо, что мне принесло лекарство. Если что, звоните. Какая я благодарна. Замовити ліки допомогла онука, розповідає пенсіонерка. Бо потрібні таблетки у місті знайти важко. По інтернету то заказали. Очень даже удобно. Тем более сейчас нельзя выходить нам, пожилым людям. Та в такої доставки є й мінуси, зазначають фахівці. На сайті потрібні ліки можуть коштувати дещо дорожче, аніж в аптеках. Адже у вартість входить бронювання, закупка препаратів, а також оформлення посилки. Максим Чумак, Євген Бачив, телеканал «Донбас». Фізкультура із зірками спорту, не виходячи з дому, тепер це доступно кожному українському школяру. Потрібні лише бажання, інтернет і будь-який гаджет. На час карантину персональними тренерами для дітей готові стати зірки футбольного клубу «Шахтар» капітан Андрій П'ятов і захисник Сергій Кривцов. Гравці взяли участь у зйомках освітнього серіалу «Діджитал фізкультура» для школярів. Як це працює, дивіться. Руки нижче, лікті рівніше. Так, короче, я пішов. Як не варто виконувати фізичні вправи, у жартівливій формі демонструють зірки гумористичного проєкту «Мама хохотала шоу» Євген Янович та Олег Маслюк. Сьогоднішній випуск присвячений найулюбленішим вправам Олега Маслюка – присідання. А що це вони найулюбленіші? Як це? Ти ж завжди шукаєш місце, де можна присісти. Як уникнути помилок та правильно виконувати фізичні вправи, показує капітан футбольного клубу «Шахтар» Андрій П'ятов. Отож, починаємо. Перша вправа – стрибки у квадраті.
Легендарний голкіпер розповідає, поки єврокубковий сезон на паузі через коронавірус, зйомки у освітньому серіалі сприймає як частину звичайного тренування. Это обычные упражнения, ничего там сверхъестественного у них нету, но это одна из складовых той физической подготовки и даже тех же футболистов, спортсменов. Потім до справи береться захисник Шахтаря Сергій Кривцов. І начали. У футболіста троє дітей, тож про труднощі, із якими стикаються батьки, організовуючи режим для малечі в умовах карантину, знає не з чуток. Каже, серед глядачів проєкту «Діджитал фізкультура» обов'язково буде і його син. Ми повністю в ізоляції, знаходимося вдома. Діти вже порядка 2 тижнів, можна сказати, без вулиці. І я думаю, моєму сину було б цікаво, якщо б він дивився футболістів, яких-то знаменитих, і вони показували упражнення, я думаю, він би хотів за ними повторити. Освітній серіал «Діджитал фізкультура» для школярів складається із 12 серій. Цей проєкт реалізований за участі фонду Ріната Ахметова, футбольного клубу «Шахтар» та Міністерства цифрової трансформації. Вправи, які згадуються у курсі, вони є універсальними, важливими і потрібними для дітей будь-якого віку. І головне – корисними. Фонд Ріната Ахметова підтримує нас в декількох різних ініціативах. Ми дуже вдячні, що наші колеги з фонду розділяють потреби і виклики, і сучасні запити, які ми бачимо від суспільства, і допомагають нам, як міністерству, реагувати на ці запити оперативно. Ось цей симбіоз професіонального спорту і професіонального юмора нам, кажеться, дав рівно той результат, на який ми розраховували. Це дуже легко, це дуже красиво, це дуже смішно. Рівно те, що потрібно нашим школьникам. Я впевнена, що цей серіал буде дуже популярним і після карантину. Безкоштовний онлайн-курс можна переглянути на сайті, сторінках фонду Ріната Ахметова та футбольного клубу «Шахтар» у соціальних мережах. Також серіал «Діджитал фізкультура» для школярів є на платформі «Дія цифрова освіта». Ольга Коваленко, Володимир Конопля для телеканалу «Донбас». На цьому випуск завершено. Доброго вам здоров'я, щастя!